Розкажи ти якийсь вірш. Ні, я не хочу. Ти ж любиш вірші, сама їх пишеш і багато читаєш. У чому річ? Я соромлюсь. Ніколи не соромлюся показати себе. Будь сміловішою у своїх діях. Ти повинна бути впевненою у собі. У тебе талант. Ти не повинна цього приховувати. Можливо, ти права. Мені потрібно бути сміливіше. Я розкажу вам свій улюблений вірш. Молодець, ніколи нічого не бійся, будь сміливіший і у тебе все вийде.